Звичайно, електрику це і ту штуку. Ну то така маленька, а це дуже маленька тільки. Одна поломана, а це одна суна нагріє. А вночі як гріється? Отак одіялами вкриваємося, десь сидимо. Одна, друга, та третя. У діта лягаю спати по холоду. Кофта тепла, одна, друга, лад, цей. Робили, але стін перегородок кімнатних уже немає. Ви ж там розумієте. Допомогти може гуманітарним коридором привезти якісь продукти питання, допомогти речам, які вони можуть собі не ходити там вибивати, де не треба, а щоб їм привезли сюди. Може якась пища, навіть готова, гаряча пища, підвезіть раз в неділю, щоб люди поїли, бо світла немає фактично. Стара людина, вона, у неї нема нікого. От. Тому тут ще люди... Хай ця кімнатка, вона наша, і всі нормальні, адекватні люди хочуть повернутися в своє приміщення. Оце поклали сюди, стінки просто лягли. Оце осталось. Оцю стіночку, то була дирка, повністю дирка була. Це вони зробили за літній сезон, оце таке зробили. Але дивіться, яке...